формування стосовно нашої короткої дипломатичної поїздки, яка почалася в Римі, в Ватикані, точніше, продовжувалась в Римі, зараз Брюссель, завтра в нас Гага, потім Берлін, і потім Дюссельдорф, і потім, скажімо так, перетикає плавно в Пар'є квітневу сесію. Я подумала, що нам треба здійснювати максимальну комунікацію назовні того, що може почати відбуватися в Україні. Наразі це вже переросло в більш розгалужені ініціативи, які стосуються конкретних малих груп депутатів, які працюють по країнам Європи, Північної Америки, Близького Сходу, Африки. Ми є уособленням історії війни, облич війни. Я буквально перед приїздом, мій будинок обстріляний був касетними градами, і Харків зараз є теж форпостом. Я представляю центр міста, і дуже важливо доносити, які наші потреби продовжуються. І в гуманітарному сенсі, коли колеги чують, що нам не вистачає їжі, вони шоковані. Але, слава Богу, ми все встигли, і Єврокомісія, і відділ зовнішніх справ ЄС, і Європарламент, засідання комітету з міжнародних відносин, на якому ми якраз обговорили санкції. У нас в Україні запрацювала окрема робоча група при Офісі Президента, яка опрацьовує їх ефективність і потенційне розширення. Нас дуже турбують такі питання, як ембарго газу і нафти. З Італії ми привезли позитивний сигнал, Італія готова, наприклад, робити цей бан. На це готові інші країни-члени. Ну, але нам треба це пропрацьовувати окремо на такому рівні двосторонньому. В НАТО ми говорили конкретно про зброю. Конкретно про допомогу кожної країни, контрибуції, які вже здійснені на рівні не тільки мілітарному, але і гуманітарному, плани країн-членів НАТО, підтримку повну щодо, в тому числі, і нашої потенційної перспективи членства. Ну, ми не можемо це, на жаль, давати в ЗМІ, але, повірте, вражають країни своєю підтримкою щодо зброї. Ми очікуємо в найближчі дні ще більше її для того, щоб відстоювати український Донбас, визволяти Маріуполь, проводити спецоперації на Херсонщині, поблизу Харкова. Тому це все має дуже вчасний характер, наш візит. У нас є наша держава, яка об'єдналася навколо нашої перемоги. Так. І в моєму розумінні це наша перемога. І ми маємо відновити свою територіальну цілісність, маємо повернути контроль всіх своїх територій. І мені здається, що той форпост, коли ми могли якось домовлятися з росіянами про якийсь контроль якихось територій, він вже пройдений. Він пройдений після сотень вбитих дітей, він пройдений після тисяч вбитих наших мирних громадян. Тому сьогодні і насамперед він підтверджений героїчними подвигами наших військових, які здивували весь світ. Всі ж пам'ятають, як в перші 3-5 днів вся світова спільнота застила і чекала. Розмова була не лише комплементарна, а й ми мали змогу задати питання, чому вже не поставлено в державу все необхідне для цієї перемоги. Ми привели конкретні приклади, що є небезпека, і вона чітка є, і в ході війни висвітлюється, що є небезпека для європейських держав. Ми показували, в чому потрібна допомога Україні, щоб вона, як і раніше, боронила кордони Європи. Сьогодні є потреба у відновленні тих міст, які були окуповані. Сьогодні вже майже 1000 населених пунктів звільнено. Це Київська, Черкаська, Сумська, Житомирська область. Це ті території, які вже звільнені від російських окупантів, але ми чітко розуміємо, що величезна кількість наших соціальних об'єктів повністю зруйновані і потребують або будівництва нових шкіл, дитячих садочків та лікарень, або реконструкції старих. І сьогодні є така ідея, яка підтримана вже багатьма крупними містами в Європейському Союзі, щодо конкретних проєктів, які будуть втілюватися конкретними містами. Наприклад, місто Брюссель може взяти собі якісь конкретні об'єкти, які зруйновані
ході російської агресії, та відновити, і це буде директ, конкретна допомога міста місту. І сьогодні ми опрацьовуємо це разом з офісом президента, щоб концепцію це зробити. І найголовніше, що це може бути швидка допомога. І від кожного мера, з яким ми зустрічаємося, ми відчуваємо бажання підтримати цю ініціативу. Ви можете розповісти про ситуацію, що ви чуєте саме з вашого рідного міста, з Мелітополя зараз? Я повністю відчуваю, чую та контролюю ситуацію, яка сьогодні проходить в місті, де я міський голова. На сьогодні почнемо з Запорізької області в цілому. Сьогодні більша частина Запорізької області є окупованою. Сьогодні ведуться активні бойові дії в районі міст Гуляйполя. Є безпосередньо два дні тому факти, коли російська армія застосовує проти наших військовослужбовців фосфорно-хімічну зброю. Це є вже підтверджені факти. Тому повноцінного вторгнення на території сьогодні лінії розмежування не відбувається, але постійні бойові дії по цій лінії розмежування ведуться, та наші військові дають відсіч сьогодні російській армії. Відносно ситуації в цілому на окупованих територіях, то вона в цілому однакова на всій території Запорізької області. Там, де не пропускають російські військові нашу гуманітарну допомогу, там, де вони блокують повністю евакуацію мирного населення, яке хоче поїхати з окупованих територій, там, де зовсім небезпечно сьогодні залишатися на території, наприклад, міста Мелітополя, тому що російські військові на постійній основі поставили викрадені людей та примушують бізнесменів віддавати останні кошти, тому що вони їх грабують. І те, що на сьогодні є, це наратив 9 травня. Спеціально це одна з цілей, задля яких намагаються запустити навчання в школах та дитячих садочках, щоб наших дітей готувати з якимось виступами на 9 травня. А друга мета намагання запуску школ та дитячих садочків – це, звичайно, щоб наших дітей зробити заручниками і щоб в якості живого щита використовували їх російські окупанти. Така ситуація відбувається. І ще останнє – це те, що на території міста Мелітополя російські військові вже зробили 4 військові бази. Одну з них на території минулого військового аеродрому, а ще 3 на території промислових підприємств, які, на жаль, знаходяться в густонаселених районах, там, де велика кількість цивільних. Тож вони цивільними прикривають своїх військових. Після сьогоднішньої інформації про застосування фосфорних боєприпасів, чи була якась реакція від НАТО? Сподіваємося, що найкраща реакція буде, і це якомога швидше нам доставка озброєння. Вони, якщо судити по невербальним реакціям, це шокуюча новина. Але разом з тим, я думаю, те, що ми говорили ще 60 днів тому стосовно загрози стосування хімічно-біологічної зброї, це не є якби новиною. Я думаю, ці факти, вони радять нам, всі ці факти, які є абсолютно неприпустимими, порушують всі відомі міжнародні конвенції і звичаї війни, документувати. Ми отримали також дуже позитивний сигнал стосовно залучення більшої кількості країн на розслідування військових злочинів. І нам вже було повідомлено, що додаткові експерти прямують з різних країн-партнерів, адже ми зараз розуміємо, будучи, наприклад, з євродепутатами в Бучі під час біля церкви, звідки де було здійснене захоронення святим отцем, так як це могло бути здійснено під час окупації, і ці тіла до сих пір проводиться їх ідентифікація, ми попросили і закликали стосовно допомоги нам в тестах ДНК. І все це потребує постійної фіксації. Нам порадили декілька країн-членів фіксувати абсолютно все, що ми можемо зафіксувати для збільшення цього кейсу.
Європейські колеги в Європарламенті пропонують також розширювати формат не тільки міжнародного кримінального суду, але здійснювати правосуддя сучасності на інших форматах. Ми 2 тижні тому в Женеві зустрічалися з президентом Пітером Маурем, окреслили, чому саме невдоволене українське суспільство роботою Червоного Хреста, отримали порозуміння, налагодили певну співпрацю, але все одно нам потрібен розголос стосовно того, що зараз продовжується відсутність відповіді Москви стосовно запропонованого механізму круглого столу по узгодженню зелених коридорів. Це представники України і Росії з медіацією Червоного Хреста. Країни не можуть зараз бути менш важливими або більш важливими за своїм розміром. Ми бачимо контрибуції різних країн-членів ЄС, які, незважаючи на те, що вони маленькі географічно, дають Україні неймовірну підтримку. В тому числі це стосується Королівства Бельгії. Не розуміє поки що ЄС легального інструменту застосування заморожених активів в якості репарацій для України, а також країн-партнерів, які допомагають Україні. Ми хочемо побачити також ефективність робочої групи, яка створена при Єврокомісії. І, колеги, ще дуже важливо, нам продовжують дякувати наші партнери за ці персональні історії, які ми привозимо з собою, вони постійно змінюються. Вони впливають на перебіг допомоги, на перебіг подій. Нас всі запитують, що ми очікуємо від перемовин, як там ситуація з стамбульським документом. Ви знаєте, що ми поки що не отримали відповіді. Ми передаємо 2 чітких сигнали з Маріуполя від переговірної групи, яка займається цим питанням. Це вимога від до Москви визволення або надання можливості евакуації всіх цивільних, без виключення, всіх, хто може і хоче евакуювати з Маріуполя, там залишається близько 100 тисяч українських громадян і, звісно, поранених військових. Ми бачили після нашої зустрічі з папом Римським, буквально на другий день з такими ж закликами до нього вийшов публічно командир морпіхів, який знаходиться прямо там. Ми розуміємо, вибачте, це не брюссельське питання, але ми почали з цього свою подорож саме з Ватикану, і це не співпадіння. Ми вважаємо, що коли дипломатія заходить в глухий кут, а інколи це відбувається з Російською Федерацією, тому що для них не існує правил, процедур, нам треба використовувати справедливі підходи і Ватикану, і медіації. І ми запросили і кардинала, і Папу Римського до України для того, щоб побачити все на власні очі. Ми впевнені, під час його приїзду обстріли точно припиняться. Ну, ми не отримали відповіді «ні», то це означає, що якраз ми маємо певні сподівання на таку поїздку. Президент України казав про те, що жодна колаборація з місцевою владою з окупантами на окупованих територіях не допускається. Як в цих умовах забезпечувати життєдіяльність місцевих громад? Як їм реагувати? Питання дійсно досить тяжке, тому що де-юре сьогодні немає нових окупованих місць в Україні. Де-юре немає. Де-факто є, де-юре немає. А з іншого боку, я чітко розумію позицію тих міських голів, які не хочуть від'їжджати своїх міст, тому що багато хто це сприйме як зрадництво. І з іншого боку, люди, які сьогодні знаходяться в тих містах, які окуповані, вони потребують підтримки. І те, що робить сьогодні наша команда, налагоджує цю підтримку віддалення, це досить тяжко і, мабуть, менш ефективно, ніж знаходитися безпосередньо на цьому місці. Але з іншого боку, є чіткий закон. І цей чіткий закон говорить про те, що ми не маємо права співробітничати з окупаційною владою Російської Федерації. І я би тут брав чіткі норми. Перш за все, є закон України, за яким ми обиралися і який ми маємо виконувати. Це перше. Друге, під час окупації одне з найголовніших тем – це зберегти життя своє і зберегти життя цивільного населення. Це друге, чим мають займатися міські голови. А третє, ви знаєте, я завжди, коли знаходився на окупованій території, відчував підтримку і голови обласної військової адміністрації, і Офісу президента, і спецслужб України.
Тому дійсно питання складне, але ми маємо діяти в інтересах нашої держави та громадян, які нас обирали.